Намалюємо добермана. Набираємо фігуру з простих геометричних форм – трапецій, прямокутників та ліній. Водостійким лінером обводимо контури, домалюємо на шийник. Лапи і пальчики, також задню частину. Намалюємо деталі морди, зобразимо візерунок жовтого окрасу. Тепер щільний чорний колір. І трохи розтягнемо фарбу. Додаємо вкраплення помаранчевого, зачорнимо носик. Ось і готово. Якщо було корисно, збережи відео і підпишись.